Аналітики Deep State попереджають про загострення ситуації на Авдіївському напрямку. За даними аналітичного проєкту, росіяни взяли під контроль села Соловйове та Семенівка. За словами ж головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського, підрозділи Сил оборони України задля збереження життя та здоров'я наших захисників перемістилися на нові рубежі західніше Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки. І більше про оперативну ситуацію на Авдіївському напрямку розпитав у Єгора Фірсова, сержанта 109-го батальйону Збройних сил України. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, всій країні бажаю здоров'я. Пропоную почати з інформації, яка з'явилася напередодні, з посилання на британську розвідку про те, що росіяни активно просуваються в районі Очеретиного. Чи можете підтвердити її, от з огляду на динамічність лінії фронту, що може змінюватися щодня, яка нині ситуація в районі цього населеного пункту? Ну, я вам скажу так, що офіційні заяви в нас дає Генштаб, і я не хотів би бути так, там якимось спікером, да? Я головний сержант свого підрозділу, ось, але скажу, що ситуація по цьому напрямку дуже і дуже складна, дуже критична, тому що і вдень, і вночі йдуть бої, ворог використовує все, починаючи від авіабомб, фабів. От тільки що буквально півгодини тому впало поряд 5 фабів, і поряд бійці, які були прямо поряд з епіцентром вибуху, їх контузило. А ось і таких подій, таких обстрілів з літаків, вони відбуваються кожен день по 10-20 разів на добу. Ситуація дуже, дуже критична, дуже-дуже важко і піхоті, і ми, як ті, хто підрозділи працює з ударними БПЛА, працюємо кожен день і ніч, от цю ніч зараз будемо також працювати. Тоді хочу ще уточнити, теж дивлячись на карту проєкту Deep State щодо села Соловйове і Семенівка. Напередодні ВСУ «Фортиця» говорили про те, що росіяни зайняли третину населених пунктів. Я хочу просто уточнити, як від сержанта, який там на місці, чи є контроль і хто нині контролює ці села? Я вам хочу сказати так, що ситуація змінюється навіть не щодобово, може змінюватися щогодинно. І ворог постійно атакує, і навіть якщо ми відходимо з якихось позицій, ми бачимо, і нас попереджають, ми бачимо на наших квадрокоптерів, наших штурмовиків, які намагаються відбити ці позиції. Тому дуже важко говорити, і ще раз підкреслю, що, ну, скажімо так, за загальними правилами, це має коментувати Генеральний штаб, а не просто боєць якогось підрозділу, який в дану секунду просто побачив оперативну ситуацію, нехай там через квадрокоптер, але тим не менш це не дуже правильно. Ви не просто боєць, ви наш захисник, який бачить ситуацію, і саме все ж таки з квадрокоптерів ви бачите, яку тактику вони застосовують. Оця активність росіян, попри втрати, її пов'язує зі стратегічним завданням їхнього командування, тобто вийти на адмінмежу Донецької області до 9 травня, і, наскільки я розумію, вони намагаються встигнути до поставок союзницької військової допомоги на Східний фронт нашим силам оборони. Тож, яку тактику ви спостерігаєте з розвід БПЛА, з наших БПЛА? Ви знаєте, ось тактика, яка була застосована ворогом під час взяття Авдіївки, починаючи з жовтня минулого року, це системна висока артпідготовка, потім використання авіабомб і потім постійні штурми малими групами, вона фактично не змінилася. Ось як було тоді, півроку тому, так відбувається зараз. Це найкращий фактор стримування ворога. І, ну, в принципі, в нас це успішно виходить, скажімо так. Ось скажу так від себе, що ворогу ми не дамо вийти на адмінкордони Донецької області, як би важко не було.
якби на зараз дуже важко, можливо, важче за весь той час, який був. Дуже важко, тому що піхота втомлена, і бійці, навіть і БПЛА втомлені, всі втомлені, там десь снарядів не вистачає і так далі. Але, тим не менш, бойові завдання всі зараз виконують і роблять від себе все залежне, щоб не дати ворогу просунутись і витримати, допоки західна зброя не прийде. Ми сподіваємось, ми не знаємо деталей, взагалі нічого не знаємо, ось, але ми сподіваємось, що вона прийде. Ближчі тижні. Ось така задача в нас стоїть. Тоді на завершення ще хочу вас розпитати про втрати. От про які втрати росіян йдеться в особовому складі і в техніці? Ворог несе втрати дуже великі. На жаль, оборона і нам вдається дуже-дуже важко, тому що дуже також багато і втрат, і багато хлопців, які мають поранення, навіть в першу чергу контузії. А ось тому також нам важко. Що стосується ворога, він несе масштабні втрати, як завжди, піхотні втрати. Інколи ми дронами працюємо не тільки, наприклад, там по техніці, ну палимо їм техніку, а безпосередньо прям нищимо піхоту. Піхота зайшла в бліндаж, і ми одразу накриваємо їх дроном, камікадзе, бах, і там нема 5-7 або більше орків. Тому ворог несе великі втрати, ось, але ця оборона також дається нам дуже-дуже нелегко. А чи застосовують вони тилові резерви, аби компенсувати оці санітарні втрати? Насправді їх перевага в тому, що ворог постійно робить оці ротації і постійно, ну скажімо так, своїми резервами підживлює наступальні дії. А ось, і в принципі можемо сказати, що напевно на відміну від нас ворог має такі резерви, де може поповнювати особовий склад, особливо піхоти. Ось, в нас з людьми зараз з мобілізацією, як ви знаєте, дуже-дуже важко. Ми в очікуванні постійно поповнень, люди виснажуються, а от ворог навпаки, він завжди тримає свіжі резерви, якщо навіть не якщо, а коли ми розбиваємо діючі підрозділи, вони підсилюють її постійно своїми резервами, які зберігають в тилу. Пане Єгоре, я вдячна вам, перш за все, за захист і за те, що ви все ж таки спромоглися доєднатися до нашої ефіру. Ми бачили, яким був зв'язок, були перебої, але дякую за ваші всі відповіді. Це був Єгор Фірсов, сержант 109-го батальйону ЗСУ.